Вони говорять мовою футболу. Він говорить мовою футболу. L'organisation Pologne-Ukraine. Всі говорять мовою футболу. Мова футболу. Рідному місту про рідний футбол. От так ви почули мого друга і колегу Кирила Лукаша. Перший його голос пролунав на початку 245-го випуску програми «Мова футболу». Усім щирі вітання. Тут Дмитро Шевченко. Сьогодні, яке в нас число? 30 вересня 2019 року. Ну і, власне, понеділок на календарі. У нас 30 вересня 2019 року і у нас другий випуск нашого 9-го сезону. Сезон для нас особливий, адже вже зовсім скоро, 20 жовтня, програма «Мова футболу» буде святкувати своє 10-річчя. А відповідно для нас цей сезон є святковим. І у нас особливі гості приходять на цей сезон. Є така традиція в моєму футболу, що вересня до нас заходить в гості для того, щоб поговорити мовою футболу. Відомий український футболіст, а також нині тренер Андрій Березовчук. Андрій, радий бачити тебе в нашій студії. Да, я теж дуже рад опять оказатися у вас. Из года в год уже и правда традиция, что я прихожу к вам, и мы мило общаемся на тему футбола, и не только. Желаю процветания вашей передачи, чтобы она еще долгих лет существовала. Микрофончик был еще такой. Здорово. О, супер, супер. Да. Треба частіше все ж таки вот. На тільки раз. Больше интересных гостей, чтобы людям было интересно слушать и узнавать что-то новое. Ну, власне, і будемо ми і цим займатися і сьогодні. До того ж, є про що говорити. За рік, знову ж таки, такий достатньо насичений рік прожив і наш сьогоднішній гость, да й ми також. Тому про це все і будемо говорити. Ну, і для затравки, насправді, я не знаю, як Дмитро Ігорович планував сьогодні нашу програму, але мені би хотілося... просто хотілося б одразу пригадати одну з яскравих таких подій для Андрія Березовчука, для футбольного клубу «Вовчанськ», яким він керує сьогодні. Це, звичайно, кубкова історія цього сезону, тому що достатньо хороший результат і найцікавіше – непогана гра, коли ФК «Вовчанськ» до останнього тримався і, можна сказати, майже обіграв. Ну, трошки не вистачило, але... Не сказати, оболонь трималась. Ну, да. Я ще кажу, що гра була якраз... Я про це, власне, і натякаю на те, що дуже достойно виглядала команда з лідером першої ліги, з одним з претендентів на вихід до еліти українського футболу. І ФК «Вовчанськ» показав дійсно таку героїчну і красиву гру. Як враження? Як це з фактично аматорським клубом протистояти на рівні з одним з лідерів першої ліги? Ну, во-первых, это интересно для футболистов, для болельщиков, для наших, я имею в виду тех, что вот с Волчанска, команда еще на таком уровне не играла, и многие футболисты не играли, и понятно, что всем было интересно, и хотели себя показать с наилучшей стороны, ну и в то же самое время проверить, на каком мы свете находимся, чего стоим. Ну и как, на каком свете? Ну, как вы видели, в принципе, более-менее. Есть, конечно, я как тренер для себя отметил минусы, которые у нас были, чего нам не хватает. А прежде всего это не хватает физической подготовки и скорости, вот именно работы с мячом, мышления. Все-таки профессиональные команды тренируются каждый день, и у них это чуть-чуть лучше развито, чем у нас. Во всем остальном, не скажу, что у нас футболисты сами по уровню чем-то отличались. Вот просто чуть-чуть медленнее все делают. На какие-то доли секунды. С одной стороны, вроде это не кидается, но я это увидел сразу. Ну, цікава теж тут історія з протистояння саме з Оболонію. Я взагалі думаю, що якщо б ми вже тоді стартували, то якраз інформпривід був би гарний поговорити про цю всю історію ще тоді, коли відбувся цей матч. Я чого його і згадую сьогодні, тому що ще один такий пікантний момент був все ж таки протистояння Оболонії в Вовчанськ. Це протистояння, можна так говорити, і якоюсь мірою вчителя і учня, тому що Сергій Кавалець все ж таки працював з тобою ще в «Металісті». І, в принципі, обіграти його – це якась додаткова мотивація була. Ну, почнемо з того, що зі мною не працював.
А, ти вже прийшов пізніше, да? Да, он уже ушел, да. Но в то время, когда он работал, мы часто разговаривали, встречались в городе, ну, как бы были, ну, знакомы были, и в сборной пересекались часто, когда я приезжал. Поэтому где-то было интересно, да, все-таки не настолько близкий, но в то же самое время недалекий человек от нас, да, и было интересно именно с ним сразиться. Еще таки... считаю, что нам все-таки где-то не повезло жеребьевкой, могло бы нам... Ну, власне кажучи, одразу, ну, взагалі, я не дуже розумію цього розіграша кубку на сьогоднішній день, тому що дуже дивні історії, яким чином ці системи рейтингів, хто коли долучається, зараз навіть теж дуже важко сказати, ну, мені по футбольному не ясно, чому Десна, яка зараз в лідерах, я розумію це, але чому вона не бере участі в розіграші Кубка України досі? Ну, тобто, система рейтингів для мене в Кубку України, вона не дуже зрозуміла. Як ти до цього відносишся? От мені здається, що от правильніше було б тоді-то перша ліга, тоді-то там друга ліга долучається, потім перша, потім там заходить. Ні, ну воно так приблизительно і зроблено. Просто вища ліга в цьому році, там перша шестерка і нижня шестерка по итогам прошлого чемпіонату вступає. Ну, правильно, так. Да. Ну, от, а то, що нам в першому раунді попалась команда, з якою ми граємо, играли в аматорском финале, и она нам попалась. Вот это мы расстроились, скажу честно. Потому что это тоже как бы был один из этапов, да, если бы мы в первом раунде играли со второй лигой, с какой-нибудь условной там одной из команд, как бы было бы легче потом с Абалонией играть, потому что, ну, плавнее был бы переход, да, так с аматорского сразу под первую лигу и под лидирующую команду. Как бы, и... То, что мы достойно выглядели, это одно, а где-то, может быть, по-другому воспринимали соперника, уже видя там, ну, в ту же вторую лигу. Может, по-другому воспринимали бы, и те моменты, которые у нас были, может, там бы более хладнокровнее они распоряжались мячом, и, может, и забили бы гол. Но это все можно размышлять. Ну, взагалі напружений був матч, і він такий, ну, як таким коментаторським штампом можна сказати, що це був матч, такий справжній кубковий матч, справжній такий поєдинок кубкового характеру. А з точки зору того, що ви вирішили грати його в Харкові, не в Вовчанську, це чисто з інфраструктурних міркувань, чи ви все ж таки хочете привернути увагу до свого клубу в Харкові? Це взагалі такий вудочкою, я вже підчіпляю те, що ви вже кілька разів граєте на сонячному. Ні, ну, ми прийняли рішення грати і аматорський чемпіонат в Харкові, і цей кубок, тому що поле на стадіоні сонячному, ну, в разы, ну, лучше сравнивать. Там, да. Да, и сборная тренируется, и в Волчанске, но, к сожалению, поле сейчас такого качества, ну, невозможно там играть. Футбол, если мы говорим о футболе. Если просто поиграть, то да, можно там поиграть просто. Но удовольствие не получит ни мы, ни приезжая команда. Ну, эмоции будут, да, борьба будет, но футбола не будет. И приняли решение играть в Харькове, и те, что болельщики с Волчанска, они как входили в Волчанск, они так же само приехали в Харьков, не в полном количестве, потому что кто-то может, кто-то не может. Но хотели, конечно, чтобы и харьковские болельщики пришли тоже, ну, если там не поболеть, то посмотреть, создать на атмосферу на стадионе, да, и где-то это и получилось, на матче было достаточное количество людей, и атмосфера была, ну, для нашей команды футбольной, да, не так много у нас болельщиков всегда на матчах присутствует, а на той игре было, ну, там, в реалі в районі тисячі. Ну, так, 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 там була достатньо велика кількість вболівальників. До речі, одразу і про поля запитаю. В минулих етерах, от останнє, що була в нас рік тому, друже Андрій, ти казав про якість, виділяв Куп'янську поляну в Люботині як краще. От за цей рік щось змінилося на території області? Десь щось краще стало чи погіршилась ситуація? В тех областях, в тех, ну, районах, центрах, там, где поля были хорошие, к сожалению, в этом году эти команды не представлены в высшей лиге областного чемпионата. Кто-то по первой лиге играет, кто-то вообще снялся, нету команды. Mm-hmm. И в том виде, в котором сейчас, ну, в
высшей лиги команды играют, у них, смешно сказать, но Волчанский одно из лучших полей на данном этапе. Тут тільки що ми почули, що не найкраще далеко, а тут, а в цьому рейтингу виходить, що найкраще. Ну, якщо не брати іскусственні поля, які у Динамо МВД, у Змійова, всі остальні от натуральні поля іменно, ну, я можу сказати, що Волчанський, да, ну, лучше із всіх, що ми грали. Тобто загальна ситуація в Харківській області цілком негативна, можна так говорити. Да, негативно. Да, є, ну, от в Люботіні хороше поле, в Куп'янську хороше поле, но вони... Люботіні нет команди сейчас, Куп'янськ на первой лиге играет, где еще хорошие поля. Ну, тяжело, тяжело найти. Ні, ну, воно, власне, зрозуміло, просто, а взагалі, яким чином це, чи чутно, що якось це нам будуть підтягувати? Тому що, наскільки я розумію, що розв'язання цієї проблеми люди, які займаються полями, бачать тільки в тому, що взяти і покласти штучний газон. А не турбуватися, укатувати і вирощувати. Ні, ну це все всі вважають, наверное, і, наверное, да, це дешевле положити один раз іскусственне поле і нічого з ним не робити потім. Хоча і за ним треба слідити. Ну, звичайно. Воно ж не вічно. Все равно це менше розтрат, ніж тримати натуральний газон. Це постійно, мало того, що роботники треба, які постійно будуть за ним слідити, це треба і полив, це треба і удобряти, і не розчищати, ну там ціла велика, процедура. Ну, велика, да, наука. Там, тобто, да. Один зі шляхів покращення ситуації, це все ж таки будемо виходити на ненатуральний газон, так, як зробити. Ну, але це ж буде впливати на якість футболістів, якщо вони постійно будуть звикати бігати на травичці на природі? Ні, ну, звісно. Угу. Ну, звісно. Ну, якщо в нашому випадку це упустимо, да, якщо брати дітей, якщо вони постійно іскусственно, а потім буде момент, коли будуть переходити на натуральне поле, це і буде проблемою. Угу. Зрозуміло, нагадуємо, у нас що 245-й випуск «Мови футболу» триває. В нас в гостях сьогодні Андрій Березовчук, головний тренер футбольного клубу «Вовчанськ». Тут Дмитро Шевченко, Кирило Лукаш. Трансляція в Фейсбуці, будь ласка, долучайтеся, поширюйте. Не забувайте про нашу сторіночку в Ютубі, також підписуйтесь. Як то кажуть, лайкайте, пишіть коментарі. Ну, а в Фейсбуці ставте запитання. Дергайте себе за дзвіночок. Дзвіночок, да, не забувайте. І телефонуйте, будь ласка, 067-698. 8-60-04. Телефон в студії працює. І я хочу ще нагадати, що не просто дивиться, хто дивиться на зараз Фейсбук, будь ласка, поширюйте собі на сторінки для того, щоб якомога більше людей побачили саме живу, лайфову таку лівовську трансляцію, прямий наш етер. Далі ми говоримо, знову ж таки, про Вовчанки і про ті події, які відбуваються зараз в аматорському чемпіонаті. Не все так гладко виходить зараз в чемпіонаті. От ми обговорювали до Етеру про на гру з Таврією. Що не так пішло? Я думаю, що про це треба говорити, так чи інакше. Чому не вийшло показати, досягнути результат в цій грі? А гра буквально нагадає, 28 вересня ось вона сталася, Вовчанськ програв 1-2. Ну, почнемо з того, що дорога дуже... очень нелегкая. Туда мы добирались 9 часов. Сама качество дороги плохое. И это все было медленно, долго. Целый день мы ехали. Вечером приехали туда. На тренировку опоздали, уже стемнело. Потому что все равно не рассчитали. Выехали вроде с запасом, а все равно опоздали. Как бы не смогли мы полноценно и потренироваться. Ну, по игре, как бы... Игра давалась первые полчаса, все, ну, получалось, гол забили 1-0, выигрывали, потом, к сожалению, вмешали судьи в нашу игру, и нас стало на 3 меньше. Постоянные свистки в одну сторону, постоянная симпатия хозяевам, пенальти, которого не было, штрафной, которого не было, с которого нам забили. И как бы поломал всю игру своими свистками, и... Ну, после этого мы как бы не смогли вернуться, пропустили с пенальти этот гол, не смогли вернуться так, как начинали. Там и соперник почувствовал уже, ну, как бы, там, силы дополнительные, сравняли счет на эмоциях. Там.
Ну, не будем говорить, что на суде, да, сами виноваты, сами допустили до такого, показали не наилучшую игру, которую мы можем, могли мы сыграть и получше, и где-то все-таки, наверное, это основное. Задачі, які ставити зараз? Задачі на сезон, тільки не кажи вигравати в кожному матчі. Все ж таки, які є реальні задачі, які ставляться перед, ну, які ти ставиш перед командою, які перед тобою ставлять? Сейчас, как би зараз змінити тепер? Нельзя говорити, що задача виграти. Ні, на самом деле так і є, не ставимо ми ніяких задач. Виграти чемпіонат. Я себе ставлю, да, задачу и команде ставлю. Но есть, ну, хорошо, поставили мы задачу, игра у нас что-то изменится. Це очевидно. Просто коли ставиться задача, коли взагалі журналіст питає про задачі на сезон, це перевірка рівня амбіцій тренера і рівня амбіцій футболістів. Тобто, якщо я ставлю задачу виграти на сезон, то я, якщо я це не виконую, значить я не виконав задачу. Тобто це рівень амбіцій. Я от хочу, я вірю і я можу виграти цього сезону Лігу чемпіонів УЄФА. Я хочу, я верю, что мы это сможем сделать. Всегда просто, ну, есть определенные моменты. Вот смотрите, мы сейчас 13 октября заканчиваем чемпионат аматорский. Начало следующего круга будет, да, где-то в мае. Вот полгода чем заниматься и, ну, что делать с командой, вот, чтобы она осталась на том же уровне. Щоб не порозбігались футболісти, щоб хтось не закінчив, щоб, ну, я не можу сказати, що буде в следующем году. Поэтому сейчас ставить задачу, да, ми виграємо, да, ми обязательно все сделаем, щоб виграти. Ну, ми хотимо, конечно. Було б глупо играти і не ставить задачу. Где-то неофіційно, да, ми как бы ставимо таку задачу. Ну, є определенные моменты, которые, ну, от как в прошлом году, да, у нас была хорошая команда, мы там, да, вышли в полуфинал Кубка аматорского, да? И зимой 3 человека от нас ушли, перешли в другую команду, и мы стали слабее, откровенно слабее, да, и не стали бы мы слабее, может быть, и выиграли аматорский чемпионат. Поэтому здесь же нет ни обязательств, ни контрактов, ничего. Mm-hmm. Захотел сегодня, развернулся, пошел в другую команду, и ничего ты не сделаешь. Поэтому... А яким чином тоді з цією ситуацією впливати? Та ні, впливати? Ну ніяк. Уговарювати? Поэтому це аматорський чемпіонат, да. Ні, у некоторых є, там, которые особенно возрастные футболисты, они, у них є робота дополнительная, которые, ну, основна у них робота, а футбол – це у них от... Ну, хобі з підвищеною відповідальністю. Хобі, да, і поэтому... Они никуда не уходят, они здесь остаются, даже если их приглашают. Есть такие, которые приглашают, но они как бы понимают, что уже поезд ушел, что уже не тот возраст, и куда-то ехать, срываться там на полгода, на год они не хотят, и поэтому они остаются здесь и как бы играют. Поэтому это и имя есть, аматорский чемпіонат, і як-то виходити з цієї ситуації ніяк ти не вийдеш. А яка тоді зацікавленість професійного тренера Андрія Березовчука залишатися от в таких аматорських умовах, в аматорському футболі? Ну, це все одно якийсь визов для тебе. Ти можеш, як тренер, себе проявляти, щось отрабатувати, навіть на цьому рівні. Якісь тактичні схеми, щось нове для себе. Я не вижу смысла сидеть дома, ничего не делать, да. Ну, вот я закончил 4 года, да, но сижу я дома, и что мне потом, как тренеру, да, начинающему, куда мне идти? Ну, тобто, звідси логічне запитання, можливо, там від слухачів не знають. Констатуємо, що за цей час поки не надходило офіційних пропозицій очолити офіційний професіональний футбольний клуб Андрію Березовчуку. Ну, да, такого не було. А... Післязавтра-завтра зателефонують. Піде Андрій одразу? Ну, одразу ні. Треба буде, ну, зустрічатися, розмовляти. В
то же самое со своей командой. Ну, мається на увазі, Дмитро має на увазі, чи є така штука, що ні, ну давайте я там дограємо там цей сезон, а потім я тоді до вас прийду. Ну, это опять же все индивидуально, это надо безпосередньо що як. Да. Угу. Я думаю, що какие-то пути можна знайти. Ну, понятно, що у мене не задача всю жизнь тренувати аматорський клуб. А я по-іншому переформулюю, от всі телевізійні наші колеги програми зараз аналізують, ну, наприклад, от «Занепад Карпат», що там не можуть виграти, і тренера замінюють, і говорять про нинішнього наставника, що він не справився з завданнями, кризовий менеджер. Чи може бути Андрій Березовчук кризовим менеджером, тобто кризовим тренером? Ну, от зараз підняти якусь професійну команду, яка десь там на тому місці, на якому вона завжди. Ти відчуваєш в себе ті сили, можливості? Що от раптом, ну, чому не спробувати? Мається на увазі, от саме як в пожежу, да? От так, кидають в пожежу. Можливо, треба новому, який там нічого не знає з цією командою, але хоче щось зробити, змінити, дати йому карт-бланш, довіру. Ні, ну, одне діло Карпати, але Карпати, я не думаю, що це пожар, да? Карпати – це клуб з традиціями, і але ніхто там, не знає, що буде далі. Там, все там традиції – це пламя. Не все там так плохо, як кажеться. Да? То, що нету результату, нету ігри, от це і задача головного тренера – нового, да, который пришел, который, я считаю, что довольно-таки квалифицированный тренер, и у него задача это все исправить, для этого его и позвали. Но в то же самое время этот же тренер, по-моему, он и начинал с областной командой, с Олимпиком, да? Да. Прошел Аматоров, поэтому посмотрим на его работу. А что касается меня, опять же, есть разные команды. Карпаты – это одно, там, и какой-нибудь Реал Фарма, да? Угу. Там, где... Вот там пожеже. Поэтому надо смотреть, что за команда. Опять же, общаться. Ну, не будет такого, да, что сейчас придешь в Реал Фарму, да, там, и скажут, у тебя задача выйти в первую лигу, а через год в высшую лигу, но для этого мы ничего делать не будем. Ну, и как там спасешь? Ну, да, ну, тут... Это же тоже процесс какой-то. Надо футболисты, надо какие-то... Ну, истории. А взагалі, ну, бачите, все ж таки, ти слідкуєш за тим, що відбувається в чемпіонатах і в другій лізі, і в першій лізі. Mm-hmm. Ну, очевидно, що в УПЛ. І зараз, от, наприклад, для мене було великим таким неочікуваним рішенням історія з Кучуком в рухі. Тобто для мене це було просто сенсацією. Тому що я уявити собі Кучука, який там, даруйте на слові, в Росії вигравав бронзу ще зовсім недавно з Локомотивом. І, ну, серйозний тренер. І він йде в першу лігу в команду, яка взагалі-то родом з Вінників, і тільки цього сезону переїхала у Львів і намагається створити конкуренцію Карпатам. А це у Львові ж улюблена історія. То одні намагаються Карпатам, то інші Карпатам, і навіть інде виходить. Але все одно, ну, це ж явно не рівень, принаймні на даний момент, не рівень Кучука. Але він йде туди. Скажу откровенно, что я тоже удивился, когда он там остался. Я все-таки думал, когда его он поначалу был тренер-консультант, там, по-моему, не должен. Да, он там долго его кучивал. Долго, да. И потом я думал, что он все-таки не останется. А, ну, все-таки остался, и тяжело мне это у него спрашивать. Що їм двигало? Тенденції. Це про що? От я просто не можу собі назвати, і ти як футбольна людина, як людина безпосередня, яка займається футболом, багато відіграв, я не можу собі зрозуміти, що це за тенденція. Кучук перший ліз. Лучше мені другу тенденцію скажи. Владимир Мазер з Гарняка в АФК Львов. Ну, это тоже хорошо. Вот эту тенденцию. Це в нас наступним тезою було. Не, ну це теж хорошо. Но... Там я ще хоч як-то можу поняти, там уговорили, ну, амбиції, да, уговорили, амбиції, там что-то, условия хороші сделали. Там я хоч як-то можу поняти. А второй варіант, ну, не только мне, наверное, непонятен. Не, ну, очевидно, розумієш, у Львові же є з ким порівнювати, значить, з кимось порівнювали Мазера, розумієш? А, ну, от при всій повазі до цих вже шиперсон і клубів, а давайте вище підемо по нашим грандам, а от Динамо Київ, от тільки київський тренер, тільки свої, от
Це ж також тенденція. В чому там біда? Чи це не біда? Ну, лично моє мнение, що... Як неудавшийся ігрок Динамо Київ. В чому там? От, це проблема чи не проблема? В чому це? Це проблема. І поки вони від неї не відійдуть, мені здається, там нічого не буде. Тобто, в Києві. Це таки можеш підтвердити той факт, що вони ось тільки своїх. Тільки ну, так, конечно, тільки своїми силами. Тільки свої, там один міняє второго, і там очередь стоїть. Та ті ж самі, ну, в принципі. Ну, до речі, про Динамо цікава ж історія. Суркіж вже вчора сказав, що, в принципі, він задоволений Михайліченко, йому подобається, як він тренує, йому подобається. Все не так уж плохо, і, не, ну, і взагалі, ну, 4 перемоги. А хоч раз було, коли він назвав... Було, я тобі скажу, на тому самому ж Михайліченко було, коли він його звільняв перший раз. Ну, через скільки? Ну, він його звільнив після... Так ні, так якраз тоді не треба було звільняти. Тому що тоді прийшов Сабо і вивів там Трабзонспором цим, виграв і вийшов. Ні, я маю то, що тільки тренера назначають, проходить місяць, результатів нету, але тренером він доволен. Всегда, це кожне інтерв'ю. Потім через два місяці вже не особо доволен. А потім там міняють. Ні, ну то їхні діла, їм, ну, там же, ну, очевидно, да, що там тенденція тільки свої, тільки з київським серцем там. От я вважаю, що це путь нікуди. Лично моє мнение. І так вони будуть. Через що? Через те, що вони не вміють тренувати, через те, що вони всі конспекти они Лобановського. Так, вони всі по одним і тим же конспектам там Лобановського, наверное, я так думаю. Ну, Ребров. Ребров грав в інше. Ну і скільки вони виігрували? Чуть виігрували. Ну, чемпіонат виграли хоча б, це коли Шахтар відпускав таке діло. Ну, так чого його поміняли? Ну, видимо, серце не совсем Динамо. Шлях змін. З англійським. З англійським і іспанським. Який тоді шлях змін за рецептом Андрія Березовчука в Динамо? Що їм? Іноземця чи шукати тут наших? Ну, ну, добре, якщо б Вернідуб туди пішов. От якщо б він не провалив останні... Бо як казали, Суркіс не взяв Вернідуба, хоча розглядалася ця кандидатура через те, що в Динамо не може прийти тренер після проваленого сезону з попередньою командою. І він тому не взяв, типу, Вернідуба. Ну, у всіх команд може бути провальний сезон, непровальний. Там, ну, ну, типу, Динамо – це грант, який не може собі дозволити так поступити. Ну, лучше... Пускай отак от. Ну добре, якщо б Вернідуб прийшов, ти би вітав це таке рішення для Гран? Бо розумієш, ми чого про Динамо говоримо? Бо для Динамо так чи як не крути, чи як Шахтар, чи як Динамо, це команди, про які говорять футбольні люди завжди в Україні. Ну, по-іншому, і за її межами рівняються на українські. Тому і цікаво про це поговорити. От ти би вітав Вернідуба в Динамо Київ? Не знаю. Ну, я б мог поговорити, як він почне працювати, там, увидеть, да, що змінилось у них в грі. Тоді можна було б по чому-то говорити. А так, ну, вийшло б у нього, не вийшло, ну, откуда я знаю. Ну, от, дійсно, я теж так думаю. Тому... Але зрозуміли, що шлях виключно динамівське серце, при всій повазі, це шлях нікуди, на жаль, ну, ситуація. Я думаю, що так. Да. Ну, це раніше давало результати. І зараз тільки на... Ну, раніше бюджети були тільки... інші в Динамо. Та не бюджетом, атмосферу не київську. Я знаю, коли в Києві були, коли приїжджали в збірну в юношеську, молодежну. Ну, давить Київ на то же саме время на команду. І всі, що раніше працювали в збірні, ну, дуже... Как завышенного о себе мнения. Тобто ставка такого... Шевченка на харківських спрацювала? Ну, это такое. Ну, мы же можем у харківські про своих так сказати? Про харківські. То, что харківські делают свою лепту, вносят, это точно. Они делают то, что они делали у нас в Металлисте. И как бы, я считаю, у нас в Металлисте была хорошая атмосфера вот, внутри команды. И они жертвуют... Ну, може, десь переступають через себе, там, виходя за якісь рамки, але лише би там футболістам було комфортно, щоб вони тільки об грі думали. От це зараз зборна і роблять те ж саме, і це як би часть командної, часть результату. Вони теж свою лепту вносять. Хто для тебе зараз лідер збірної України по футболу?
У нас було голосування в нашому телеграм-каналі, до речі, підписуйтесь і на нього, мови футболу. Дві позиції рівну кількість не голосів називає, набрали, да. Але хто для тебе? Для мене зараз, мабуть, Малиновський. Вот такой он человек, который вот все вокруг себя собрал. Как мне кажется. От, до речі, у нас Малиновський і Зінченко набрали дві позиції. Найбільше. Що мене здивувало, знову ж таки, бо там ще було Шевченко, ми невмисно дали Шевченко, бо ми питання поставили, хто твій фаворит в збірні. Тобто це не тільки гравці. І я здивований, що Ярмоленко не отримував там достатньо великої кількості, хоча він на сьогоднішній день просто великий. Звикли до нього вже дуже? Ні, тому що на самом деле він зараз там не так виділяється, як раніше. Если раньше на фоне блеклой игры, там, да, он где-то что-то сделает, обыграет, что-то забьет, то он выделялся. Сейчас команда более-менее ровная, нету такого явного лидера, нету, есть именно командная игра. Почему бы Зимченко не записал бы в лидеры вот сборной? Потому что в клубе своем он играет левого защитника и выполняет там определенные функции. Для Сити. Здесь его ставят на другую позицию в серединке. Как по мне, она чуть-чуть для него неудобная, учитывая, что там в клубе он играет слева. И здесь он где-то и еще притирается, и еще где-то он пытается понять, что хочет Шевченко. Это, ну, это я, то, что я вижу. И как бы сказать, что он сейчас лидер сборной, вот я бы не сказал. Ну, з Малиновським, бачиш, і наші дописувачі, наші прихильники погоджуються, і, власне кажучи, я голосував за Малиновського, тому що, дійсно, по-перше, мені дуже подобається прогрес, неймовірний просто прогрес, який він останніми роками створив, ну і зараз побоювався дуже за нього в Аталанті, тому що Гасперіні дуже серйозний тренер, і дуже серйозна там команда, і ти з Гомесом ще ж грав же ще, він же якраз теж. Ну, твій партнер приїде, до речі, скоро до Харкова. От, тому серйозна команда, і класно, що зараз Малиновський вписався, і, в принципі, так уже дуже під основою там ходить, і вже, принаймні, тіфозі Аталанти кажуть про те, що якщо його нема в основі, що таке? Ну, типу, де? Чому? І називали його українською машиною, як тільки не називав. До речі, сьогодні я перевіряв, квитки ще на матч є. І по 100 гривень, і дорогі є квитки, так що долучайтеся, я маю на увазі Харків. І там цікава особливість. Ті, хто хоче поїхати в Київ і придбати квитки, зараз там така умова виставлена, не знаю, чи плюс чи мінус. Квиток у Київ можна купити тільки після того, як купити квиток на матч у Харкові. Ось такі дивно, вони якось дивно так, це все відбувається, але там. Принаймні знаємо точно, що у нас 11 жовтня відбудеться матч в Харкові і 14 жовтня на Покрову відбудеться матч у Києві. Ну, в Харкові не сумніваюся, що буде опять повний стадіон, у нас зборну люблять. Її зараз всюди люблять, я ж кажу. Де б вона не грала, всюди ажіотаж. Ну, это и раньше надо было делать. Раньше очень редко с Киева выезжали. Только Киев, Киев, Киев. Опять же, почему? Все киевское. Все работники киевские. Удобно в Киеве, никуда не поедем. Здесь и база, здесь и все есть. Теперь в Харкове тоже база есть в одном. Особисто зацікавленість головного тренера є. Да. Побільше ніде по своїм хобі зайнятися. Ну, это идеальное место для сборной. И стадион поруч. Там, где они базируются, когда приезжают сюда. Ну, как для футболиста даже, я понимаю, что это идеальное место, где можно было жить, да, и сама гостиниця хороша, ну, і тиха, і красива. Свого і часу мого футболу, коли там в році так 9-му-8-му були ці теми, чи треба нам євро, то чи не треба, чи брати участь, мого футболу казала, треба, бо свого часу те дасть свій врожай. І от, в принципі, те, що було тоді закладено, воно це зараз і маємо. І металіст ОСК, і сонячний підняли, і інша інфраструктура підтягнулася тоді ж, в принципі, до євро всі потягнулися. І от маємо. Ну і взагалі ще пригадується, як має кусати собі лікті тренер збірної Нідерландів, коли він подумав, що краще тренуватися в Польщі. Ото і програли три матчі в Харкові, влаштували велике свято для харківців, принаймні своїми вболівальниками, але те, що вони не грали, не тренувалися і не жили там,
ну це вже їхнє. Бо, як каже наш друг і наставник, і гуру, взагалі добра людиненька Мирон Богданович Маркевич, в футболі гачі не буває. Так, да, дрібничок в футболі не буває. Завершувати ми маємо, насправді, класно, Андрій. А прогноз, друже Андрій, наостанок, як зіграємо з Португалією та ось, власне, з Литвою? С Литвою должны выигрывать, но опять же это товарищеский матч, где-то могут темнить перед Португалией, что-то не показывать. Что товарищеский? Это официальный. Это же мы же играли там, выиграли 3-0, и зараз Марка. Это ответочка. Тогда нет вопросов, тогда побеждают, в двух матчах победят. Да, две из Парка, два официальных матча. Ошибся, да, у нас залишилось три матчі. Зараз ми граємо з Парку, Литва-Португалія. З Литвою там, коли грали, ну, дуже уверенно, без шансів обіграли. Я думаю, що другий матч буде так, точно такий же, буде під копірку. Я думаю, м'яча 3-4 повинна зборна виграти. З Португалією це буде трохи давити відповідальність, где-то і суперник потяжелее. Португальцям потрібно дуже. Португальцям нужно, і, ну, і все равно, я думаю, що Україна должна победить, і Португалію теж. Очень хорошо сейчас выглядит, и уверенно играют, никого не боятся. Я думаю, что очень хорошие шансы в двух играх победить. Класно, на цьому ми поставимо крапку в нашій програмі і три крапки в нашому сезоні. А хто сезоні раптом не згоден з думкою Андрія Березовчука і, власне, з позицією мого футболу на позитивні результати двох матчів, пишіть свої коментарі, свої прогнози в наших трансляціях. Ну і скажемо, що ми готуємо для вас таку рубрику «Сюрприз» на наступний понеділок. Сподіваємось, що у нас це вийде. Але не буду зараз казати про що, просто тримайте нас біля себе, дергайте за всі дзвіночки себе, ставте лайки і обов'язково слідкуйте за анонсами, тому що якщо у нас все вийде, то наступного понеділка це справді буде бомба в етері мого футболу. Ну і взагалі наступний тиждень буде дуже цікавим. Ну, цей тиждень ми з вами ще так в тиші перед бурею, а от далі вже будемо до збірної підходити, там буде цікаво, друзі. Ну, а цього тижня не забуваємо вболівати за наші команди в Єврокубках. Ось так. Звичайно. Так. Да. До речі, за кого ти в Лігі чемпіонів цього сезону? Не знаю, посмотрю ще. Ну, ясно, груповий етап. А в Лізі Європі? Тим более. Головне, ми знаємо, що в аматорській лізі ми... Хто буде показувати хороший футбол, інтересний, за тих і будемо болеть. Ну, в этом году за Аякс болел. Ну, интересно играли, да. И, ну, пока я тебе хочу сказать, мне Брюгге понравилось. Вот. Когда с Динамо играла, мне понравилось, да. Посмотрим, как дальше у них пойдет. Ну, интересно. Ну, традиционно за Ливерпуля болеть. Про футбол можна говорити вічно. А ти просто вже потихеньку прощався, бо його до Федора. Все, шановні, всім до побачення. Дякуємо другу Андрію. Спасибо. Вовчанськ, тримайтеся, боріться, все буде добре. І поля зрівняються, а харківського вболівальника запрошуємо, слідкуйте, заходьте на сторінки ВК Вовчанськ. Все це представлено клубу в соцмережах, анонси, де і коли будуть грати на стадіоні Сонячник. Все, всім па-па, це була мова футболу і 245-й випуск «Рідному місту». Про рідний футбол. Вони говорять мовою футболу. Він говорить мовою футболу. L'organisation Pologne-Ukraine. Всі говорять мовою футболу. Мова футболу. Рідному місту про рідний футбол. Щотижня у понеділок о 18:10. Повтор у середу о 13:10 та в суботу о 10:00.